Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні в ефірі дізнаємось про результати моніторингу кафе, барів та ресторанів міста Дніпра щодо дотримання закону про заборону куріння. Гостями нашої студії є Ліна Хоменко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового та пробірного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Також Юрій Корягін, завідуючий відділом організаційної роботи та планування комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я Дніпропетровської облради». Катерина Єременко, представниця громадської організації «Сам» спільнота активної молоді. Олег Слабоспицький, координатор всеукраїнської компанії «Молодь вільна від куріння». Вітаю вас. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про сам моніторинг щодо дотримання бездимного законодавства в умовах воєнного часу та як, де і ким він проводився. Доброго дня. Я хотів би насамперед сказати, що наш моніторинг був присвячений оновленню антитютюнового законодавства, тому що всі ми знаємо, що з 11 липня 2022 року в Україні вступили нові норми щодо антитютюнового законодавства, зокрема тепер в приміщеннях, зокрема ресторанів, кафе та барах, не можна курити не тільки сигарети, електронні сигарети і кальяни. Ці норми були вже введені в 2012 році, але й сигарети для нагрівання, та відповідно використовувати пристрої для цього. Наш моніторинг проводився протягом вересня-грудня 2022 року. Він охопив 5 міст: це Київ, Одеса, Тернопіль, Дніпро та Львів. Відповідно, ми промоніторили 320 закладів. Серед цих закладів 44% це були кафе, 32% це були ресторани та 24% складали бари. Результати по Україні показали, що 80% закладів ресторанного бізнесу, ресторанного господарства дотримуються заборони куріння в приміщеннях, але 20% не дотримуються і порушують ці норми. В більшості випадків порушення складало у вигляді куріння кальяну, сигарет для нагрівання та електронних сигарет. По Дніпру детальніше розкаже вже результати моя колега. Щодо всеукраїнських результатів, я хотів би так само наголосити, що якщо ми кажемо про заклади саме порушники, тобто це 69% складають саме бари, 22% – це ресторани і 9% – це кафе. Тобто більшість закладів порушників – це саме бари. Щодо використання виробів під час порушення закону, як я вже зазначив, тотальна більшість – це 88% – це кальян, тобто це куріння кальяну, яке було заборонено в приміщеннях, всередині приміщень ще в 2012 році. 44% закладів дозволяють куріння сигарет для нагрівання і використання пристроїв для них. 27% дозволяють використання електронних сигарет і 9% дозволяють використання класичних сигарет. Так само я хотів би наголосити щодо того, що згідно нинішнього законодавства кожен заклад, незалежно від своєї форми власності, незалежно від того, чи це ресторан, чи це просто приміщення, офісний центр, має мати інформаційне повідомлення. Зазвичай воно виглядає як наліпка, ось така наліпка, з визначеним законом текстом, що в цьому приміщенні заборонено курити відповідно тютюнові вироби, електронні сигарети, пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згоряння та кальяни. Щодо цього інформаційного повідомлення, по Україні 64% ресторанів, кафе та барів взагалі не мають такого інформаційного повідомлення. 21% має, і це повідомлення відповідає законодавству, тобто воно відповідає тому формату, який зазначений в законі. І 15% мають інформаційне повідомлення, але воно не відповідає тому формату згідно чинного законодавства. Так само, коротко резюмуючи, хотів би зазначити, що після нашого моніторингу ми склали скарги на 50 закладів в 5 містах, в яких ми зафіксували неправомірне куріння в приміщеннях. Ці скарги ми написали до Центрального офісу Держпродспоживслужби. Наразі в нас є, скажімо так, проблема з тим, що під час воєнного стану неможливі позапланові перевірки. Але станом на зараз Міністерство охорони здоров'я вже, наскільки мені відомо,
не тільки підготувала, але вже й завізувала, підписала відповідний документ, який нарешті розблокує позапланові перевірки і надасть можливість органам Держпродспоживслужби перевіряти заклади за скаргами громадян. Наразі цей документ чекає підпису в Мін'юсті, і після того він допоможе громадянам відстоювати право на бездимне приміщення, на бездимний простір. Відповідно, я би так само закликав усіх, хто десь, скажімо так, перебуваючи в ресторані або в кав'ярні, бачить порушення законодавства, фіксувати цей заклад, писати скаргу на сайті Держпродспоживслужби або користуючись сервісом Центру громадського здоров'я. І обов'язково не залишати, скажімо, кожен цей випадок на призволяще, тому що тільки від громадської активності залежить, чи ми відстоїмо бездимне середовище. Дякую. Дякую. Пані Катерино, вам слово. Наша організація вже тривалий час співпрацює з компанією «Молодь вільна від куріння», де ми зацікавлені у тому, аби молодь не долучалась до цієї шкідливої звички. Тож, улітку, завдяки нашим спільним зусиллям, вступив у силу закон, який передбачає заборону куріння у громадських приміщеннях. І після ми із волонтерами здійснювали моніторинг, зокрема у Дніпрі. Тож, результати показали, що у Дніпрі результати доволі не ідеальні, але задовільні. 78% закладів дотримуються законодавства. Також найбільша проблема полягала у барах і розповсюджена проблема у тому, що досі серед пристроїв багато існують кальянів. Я особисто мала змогу поспілкуватися із персоналом закладів барного типу, де, на мою думку, вони або не знають нововведення законодавства, або ж свідомо порушують його. Також окрема проблема була у відсутності інформаційних повідомлень, де у закладах, які передбачають, що там не курять, його немає, або воно не відповідало нововведенням, як тут. Тож, я сподіваюся, що прийняті наші перевірки і після скарги на порушників, вони простимулюють те, щоб надалі заклади дотримувалися законодавства. Я передаю слово далі. Пані Ліно, розкажіть, як з вашої точки зору, чи притримується антитютюнового законодавства у Дніпрі? Я в загальних рисах про роботу управління, так? Угу. Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області відповідно до покладених на нього повноважень здійснює контроль за дотриманням антитютюнового законодавства. Здійснення контролю відбувається взагалі шляхом проведення планових та позапланових перевірок державного нагляду контролю на предмет дотримання суб'єктами господарювання вимог антитютюнового законодавства. Отже, щодо планових перевірок, то планові перевірки відбуваються відповідно до річних планів, які з узгодженими датами початку проведення заходу та строками проведення заходу до 1 грудня року, що передує плановому, відповідно до статті 5 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, оприлюднюються на сайті. Тому суб'єкти господарювання вільно можуть ознайомитись з переліком підприємств, щодо яких буде проводити захід протягом року. Звичайно, служба затверджувала річні плани у 2021 році, у 2022, відповідно на 2022 та 2023 роки, але всі ми знаємо і пам'ятаємо, що з 24 лютого 2022 року указом президента України Володимиром Зеленським
у нашій державі введено воєнний стан. Тому була відповідна постанова Кабінету міністрів України номер 303 від 13 березня 2022 року щодо призупинення проведення планових та позапланових заходів державного нагляду. Але що стосується позапланових заходів державного нагляду, то з 6 грудня 2022 року внесенням змін до постанови 303 Кабінет міністрів таки дозволив проведення позапланових заходів на підставі рішень центральних органів виконавчої влади. Головне управління зараз вже готове реагувати та розглядати скарги споживачів щодо порушення антитютюнового законодавства. Тим більше, що скарги, зараз подача скарг значно спрощена. Можна подати її в електронний спосіб на офіційному сайті головного управління. Для цього потрібно зазначити прізвище, ім'я, викласти суть звернення і залишити електронну адресу або поштову адресу для того, щоб надати нам можливість дати відповідь. Ось, або зазначити будь-який інший засіб зв'язку. Щодо, колега вже казав, про внесення змін протягом минулого року, у 2022 році, так, 11 липня були внесені зміни, набрали вони чинності до статті 13 закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Закон під номером 1978. І він тепер норми закону передбачають заборону куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами. Також норми закону передбачають заборону так званих курилок у приміщеннях усіх форм власності, а також надають органам місцевого самоврядування можливість встановлювати додаткові вільні від куріння місця. Так, згідно з законом, Олег вже перераховував місця, де куріння заборонено. Тож, щодо відповідальності, то статтею 20 закону України 1978 на Держпродспоживслужбі надані повноваження щодо застосування до суб'єктів господарювання фінансових санкцій. Так ось, за порушення антитютюнового законодавства для закладів ресторанного господарства за розміщення попільничок, кальяну чи куріння передбачена штрафна санкція у розмірі 3 тисячі гривень. За повторне вчинення порушення – 15 тисяч гривень. Для інших суб'єктів господарювання – 1 тисяча гривень, в разі повторного порушення – 10 тисяч гривень. Також передбачена відповідальність за нерозміщення графічного знаку, відповідно, у місцях вільних від куріння. Наразі цей штраф складає 1000 гривень, якщо цей знак не розміщено. Хочу повідомити, що з моменту набуття чинності змін до закону 1978 від 11 липня управлінням проводилася роз'яснювальна та профілактична робота. Одразу ми висвітили на офіційному сайті головного управління інформацію щодо змін у повному обсязі і інформацію щодо відповідальності за недотримання вимог та норм чинного законодавства, також розміри штрафних санкцій. Інформували, роз'яснювали суб'єктам господарювання щодо нововведень. Також спеціалісти управління
розносили по місту, вручали суб'єктам господарювання пам'ятки щодо місць, де куріння заборонено, там дуже наглядно було зображено. Тобто інформаційно-роз'яснювальна робота проводилась звичайно, так проводилась. Так, ми залишали ці пам'ятки з повною інформацією і з контактами служби для того, щоб у разі, якщо у суб'єкта господарювання виникне питання, він міг з нами зв'язатися. Так, наразі ми, головне управління, як я вже казала вище, готове реагувати на скарги споживачів щодо порушення їх прав, якщо права їх порушуються на бездимне середовище, на захист від вторинного тютюнового диму, викиди від аерозолів, викиди від пристроїв для нагрівання тютюну. Тобто все, всі скарги, на всі скарги ми відреагуємо, візьмемо до роботи та буде реакція. Дякую. Пан Юрій Корягін, завідувач відділом організаційної роботи та планування обласного центру громадського здоров'я. Вам слово. Відомо, що причини захворюваності і смертності жителів не тільки України, а в тому числі Дніпропетровської області, є так звані неінфекційні захворювання, серед яких вагомий внесок вносять саме серцево-судинні захворювання. Понад майже 70%, понад 60%, від 60 до 70% в деякий рік. Факторами ризику для розвитку цих захворювань є, безумовно, одним із важливих факторів ризику є куріння тютюну. І, безумовно, те, про що сказали колеги, ті недоліки, які виявлені в Дніпропетровській області, вони, звичайно, не будуть сприяти тому, що буде покращуватися стан здоров'я наших мешканців. Ми відмічали зменшення числа курців десь до 2017 року, 2017 року, але потім значно збільшується чисельність тих, хто курить, і в тому числі серед молоді. Якщо зменшується кількість курців звичайних тютюнових виробів, але стрімко збільшується чисельність тих, і в тому числі молодих людей, які курять так звані електронні сигарети і пристрої для нагрівання. Дякую. Безумовно, така ситуація, яка зараз є, яка не сприяє забороні в куріння, не інформує людей, які курять, про такі місця, де заборонено курити, вона буде сприяти тому, що це буде продовжуватися і поширюватись. Наш заклад, наше підприємство займається в тому числі питаннями, пов'язаними із поведінковими змінами і серед молоді, і серед населення нашої Дніпропетровської області. Зокрема, ми зробили такий проєкт, він називається «Лікарі молоді», де ми періодично зустрічаємось з молодими людьми, з шкільною молоддю, студентською молоддю, і розповідаємо їм про проблеми, які можуть виникнути в зв'язку з якимись поведінковими змінами, там, зловживання алкоголем, там, тютюнокуріння і таке інше. І в тому числі цієї проблеми ми приділяємо дуже велику увагу. Крім цього, ми регулярно розміщуємо інформацію щодо куріння на наших сайтах, можна знайти ту інформацію. В тому числі там є інформація, як подолати цю губну звичку. І хочу звернутися до жителів нашої області, що не треба відкладати питання, пов'язане зі здоров'ям або відмови, в тому числі від куріння, на потім, коли закінчиться війна і таке інше. Потім це може бути вже дуже запізно. Тому потрібно завжди піклуватись про своє здоров'я і починати це робити зараз, не відкладати це на завтра, на післязавтра. Тому що здоров'я, воно важливе нам сьогодні і буде дуже-дуже важливе для кожного із нас і для всіх нас, особливо після того, як закінчиться війна. Дякую, пане Юрію. Так, бережемо своє здоров'я. Нагадуємо, що ми сьогодні говорили про дотримання закону про заборону куріння в Україні та Дніпрі в цілому.
У наших гостях були Ліна Хоменко, начальниця відділу контролю за рекламою, дотриманням антитютюнового та пробірного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, Юрій Корягін, завідуючий відділом організаційної роботи та планування комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я Дніпровської облради», Катерина Єременко, представниця громадської організації «Сам спільнота активної молоді», та Олег Слабоспицький, координатор всеукраїнської кампанії «Молодь вільна від куріння». Бережемо своє здоров'я. З вами працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».